Ми вітання усім глядачам. Ми продовжуємо стежити за ходом голосування у місті. Про головне станом на 15:00. Далі. На дільницю, що в аграрному університеті, станом на 11 ранку голосувати прийшло майже 500 виборців. Серед них є очільник нашого міста Сергій Моргунов разом із дружиною. З яким настроєм обирали парламент мешканці району Аграрний, знає Тетяна Орлова. Ми знаходимося в аграрному університеті. Тут розташувалася дільниця номер 051545. Сюди реалізувати своє конституційне право прийшов виконуючий обов'язки Вінницького міського голови Сергій Моргунов. Доброго дня. Добрий день. Тут є все робота. З оптимістичним настроєм прийшов і сподіваннями на те, що в нашій державі після цих виборів дійсно буде обраний проукраїнський парламент, буде сформована більшість, і саме головне, почнуться нарешті вже конкретні реформи щодо покращення ситуації в нашій державі. На переконання Сергія Моргунова, відміна депутатської недоторканності – одне з найперших завдань новообраного парламенту. Якщо говорити про оновлення влади і про намагання деяких певних і політичних сил, і певних депутатів або кандидатів просто за рахунок депутатського мандату творити фактично беззаконня. Це, мабуть, самий перший крок повинен бути. Великі надії на оновлення законодавчого органу країни покладають вінничани. Сподіваються на припинення війни на Сході та кардинальні зміни. Надіюся, що все буде добре на Україні і особливо в Вінницькій області, і Вінниці, тому що наші люди все-таки працюють, Вінницька область особисто працює добре. Щоб пройшли вибори нормально і кончилась війна на Сході. І нормалізація була вся нормальна, щоб люди спокійно себе чувствували. Сподівання на покращення обстановки, та яка і економічної, і політичної, і військової обстановки, яка зараз в Україні. Ну і сподівання те, що парламент почне працювати разом з президентом і будуть якісь позитивні зміни в Україні. Відкрилась дільниця вчасно, і з більше ніж 1500 зареєстрованих на ній виборців уже проголосувало біля 400. 12 людей робитимуть вибір удома. У додаткові списки внесено двоє переселенців із Луганської області. Однак на момент зйомки обирати парламент вони не приходили. На початок відкриття виборчої дільниці, якби активність була дуже низька, але на даний час, самі бачите, на дільниці якби черги, активність виборців зараз набагато збільшилася, тому ми очікуємо підвищений відсоток активності виборців. На дільниці працює 17 спостерігачів. Сьогодні особливих порушень вони не зареєстрували. Кажуть, все проходить за законом. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, телеканал «Віта». Бюлетені видають без паспортів. 5 таких випадків зафіксували у 18-му виборчому окрузі на дільниці у селі Брицьке Липовецького району. На зауваження спостерігачів від громадської мережі «Опора» члени комісії не реагують. Пояснюють, це так. Без паспортів приходять літні люди, і гнати їх у другий кінець села за документами ніхто не збирається. Такі ж порушення мають місце і у селах Гоноратка Оратівського району та Шарапанівка Крижопільського. Нагадаємо, що видача бюлетенів без пред'явлення документу є порушенням закону України про вибори народних депутатів України. А віддати свій голос за майбутнє країни сьогодні приїхав до нашого міста віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Уже за традицією він голосує у 10-й школі. Докладніше про роботу дільниці та її ВІП-виборця. Далі Лариса Бондар. На годиннику 13:20 парламентські вибори у самому розпалі. Ми на одній з виборчих дільниць, що розташована у загальноосвітній школі номер 10. Попри щільний графік, теж голосуємо за мирне і щасливе майбутнє України. У 10-й школі розташовано дві виборчі дільниці. Обидві відкрилися вчасно і без проблем. На цю мить тут вже проголосувало понад 30% виборців. Серед них – віце-прем'єр-міністр України, екс-мер Вінниці Володимир Гройсман. Я очікую, що український народ обере справжній український, проукраїнський, проєвропейський парламент, який забезпечить врешті-решт реформи і зміни в нашій країні.
оскільки вже цілком очевидно, що той парламент, який відійшов, він був нездатний проводити реформи і служити Україні і українцям. В першу чергу, я думаю, що нам потрібно прийняти пакет реформ, який вже сьогодні готовий, і в тому числі і децентралізації влади, продовжити антикорупційну політику. Треба, дуже важливо, одне з перших засідань Ради – зняти недоторканність народних депутатів. Це принципове питання, і я думаю, що ми все зробимо для того, наша команда, щоб це відбулося. І будемо закликати всіх об'єднатися навколо цього, оскільки це надзвичайно є важливим питанням. Не має бути людей, які мають зовсім інше відношення закону до себе. Всі мають бути рівними, і це буде дуже суттєвий крок до наведення порядку в нашій країні. На цій виборчій дільниці голосують люди, які проживають у будинках по проспекту Юності від 40-го до 60-го номеру. Загалом понад 2 тисячі людей. Чого саме очікують від нинішніх парламентських виборів? Далі пряма мова. Хочу, щоб було лучше нашим діткам, внукам, бо вони живуть в таке тяжке время. Господи, поможи вам і нам. Ну, якось чекаю миру, щоб був мир, щоб було нормально жити, щоб ми в Європі були і так далі, розумієте? На даний момент проголосувало приблизно 550 чоловік. Вік різноманітний. У нас працює 18 членів дільничої виборчої комісії, приблизно 14 спостерігачів. Конфліктів, конфузій ніяких не виникає. Сьогодні ніяких порушень не було виявлено. Ну, люди путались, але ми допомагали, куди йти, що робити. Ну, так то все добре було. Надіємося на переміни, щоб було благополуччя, добробут, щоб не забували за пенсіонерів, за кожну людину, щоб знали, радилися з народом, а не тільки, щоб самі рішали в тих кулуарах. Непросто приділити всі виборчі кампанії було. От перший раз я сама навіть так стикнулася, одержачи зараз навіть бюлетні в руках, я ще сумнівалась, тому що дуже нелегкі часи, а головне, звичайно, щоб завершився цей військовий конфлікт, тому що це такий абсурд на сьогоднішній час. Лариса Бондар, Олександр Фертюк, новини, телеканал «Віта». Ну, а в 14-му окрузі на одній з дільниць міста Бар погрожували члени комісії. Як повідомляє громадська мережа «Опора», приблизно о 7-й ранку на приватний номер одного із членів комісії зателефонував невідомий чоловік і звинуватив у фальсифікації попередніх виборів. Пригрозив, мовляв, за гроші своє здоров'я не поправити. Однак подібні закиди є безпідставними, оскільки член дільничної виборчої комісії, який отримав погрозу, участі в виборах бере вперше. А тим часом у прес-клубі зібрались на друге засідання. Як і обіцяли, участь у ньому взяли губернатор Анатолій Олійник, представники «Опори» та головний міліціонер області Ігор Моренець. За їхньою інформацією, до обіду в області проголосувало більше 17% виборців. Марина Микитенко, далі докладніше. О 13:30 розпочалось друге засідання прес-клубу. Про явку виборців та про зафіксовані порушення по області звітували голова Вінницької обласної державної адміністрації Анатолій Олійник, Ігор Моренець, начальник ОМВС у Вінницькій області, та Олег Левченко, представник «Опори». Станом на 12-ту годину проголосувало більше 17% виборців області. Щоб порівняти з минулими виборами, то там трошки в часі, воно якби відрізняється і по великому рахунку погода також внесла свої корективи, бо зранку ще було і слизько, і цілий ряд інших моментів, які на зараз вже, в принципі, десь там воно відправляється, ну і традиційно, і церква традиційно, і базар, тому є ті чинники, які на цю годину, якби в певній мірі вплинули на явку виборців. За словами головного міліціонера області Ігора Моренця, практично порушень громадського порядку не було. У нас 1658 дільницях є працівники міліції, є громадськість допомагає, тому ми всі питання відслідковуємо, фіксуємо, в разі надходження заяв будемо реагувати на ті чи інші правопорушення. Але на сьогоднішній день підстав таких у нас немає, вважаю, тому ми готові, але їх поки що немає. Представник «Опори» Олег Левченко розповів, що з часу проголошення тиші було виявлено ряд порушень. У 18-му окрузі так само було масове вкидання чорного піару проти одного з кандидатів. Вчора я особисто отримав смс «Проголосуйте, будь ласка, за кандидата на 14-му окрузі».
Ну, якби я познайомив штаб, кажу, ну, нащо ж ви представникам опори відсилаєте, бо я прописаний там. Цьому, і через це якби ми як зафіксували як певне порушення. Хоча штаб зразу почав продовжуватися, сказав, що це не ми, це проти нас, це конкуренти. Зазвичай така практика, пам'ятаючи попередні вибори і президентські, і парламентські, члени комісії, особливо в невеликих населених пунктах, дають без паспортів безпосередньо бюлетні. В нас є зафіксовано село Брицький, Липовецький район, село Гоноратка, Оратівський район, а також Шарапанівка. Наступне засідання прес-клубу планують провести о 18:30. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта». З 8 ранку почала працювати спецдільниця, що в установі покарань номер 1. Там право проголосувати мають 410 засуджених, 371 з яких – довічники. В супроводі охоронців та собаки кожного окремо виводять із камер та видають бюлетені. Без нагляду довічників залишають лише на кілька секунд у виборчій кабінці. Ірина Дідух продовжить тему. Закрита дільниця установи виконання покарань номер 1. Тут все, як на звичайній дільниці, щоправда, виборці у кайданах. Вони довічно ув'язнені. Працівники закладу в бронежилетах забезпечують підхід кожного з засуджених до виборчої кабіни, а далі – назад по камерам. Є сподівання, що у Верховній Раді, відповідно, і в Кабінеті міністрів щось зміниться, прийдуть люди, які будуть дбати про нашу державу, а не про себе, не про свої інтереси, що справді європейські цінності почнуть діяти не на словах, а на ділі в нашій державі, що нарешті закінчиться те, що відбувається мені на Сході. На дільницю отримали 410 бюлетенів. По спискам виборців голосування проходить нормально, спокійно, нема ніяких, як кажуть, претензій. І 50% вже видно. Вже приблизно 50% проголосувало. В основному голосую тут у нас довічно ув'язнені і хозчастина. Вивід засуджених довічно позбавлення волі здійснюється згідно наказів Державної пенсіарної служби України, відповідних нормативних актів, здійснюється нашими працівниками установи, яких задіяно, майже вся установа задіяна для виводу засуджених. Комісія роботи, все нормально. Сподіваюся, що за нас може якісь закони приймуть, більш гуманні, щоб ми мали можливість вийти звідси. Ви взяли таку вишиванку? Хто вишивав, можливо, самі вишивали? Ну, це не я особисто, це мені мій сокамерник вишив. Він вишиває. Це подарунок, він мені на день народження такий зробив. В установах області проголосують 3760 чоловік, не проголосують 91 особа, які є іноземцями, тобто громадянами інших держав. Згідно закону вони не мають права голосувати. Спеціальна виборча дільниця працюватиме до 8 вечора, навіть якщо всі довічно засуджені проголосують раніше. Члени виборчої комісії також голосуватимуть тут, на місці. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». А у когось вибори в день весілля? Чи то весілля в день виборів? Сьогодні вирішальний для України день. У Вінниці на весільний рушник стало 6 молодих пар. Кажуть, у Раці Артем та Тетяна Фурман – одні з таких щасливчиків. Молодята кажуть, одружитися вирішили давно, але й гадки не мали, що дата весілля припаде на день виборів нового парламенту. Подружжя певне, це добрий знак, адже сьогодні вони зробили найвідповідальніший вибір у своєму житті. Обрали один одного для подальшого спільного життя. Я свій вибір вже зробив. Да. Правильний вибір. Йдемо голосувати за нове майбутнє. Нова сім'я, де родиться. Все буде хорошо. Напевно, це добрий такий знак. Це доля. Горька! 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 Горька!
українська цілодобова варта на постійному зв'язку із виборчими дільницями міста. На кожній, окрім комісії, є працівник міської ради із керівного складу. Його роль – слідкувати за технічним станом та комфортом. І у разі ЧП ставити до відома відділ оперативного реагування. Чи все спокійно? І як взагалі сьогодні працює громадський транспорт міста? З'ясовувала наша Олена Гук. Подробиці далі у матеріалі. Надзвичайних ситуацій на дільницях не було, говорить начальник цілодобової варти Антоніна Іващук. За винятком однієї, зранку прорвала водогін на вулицях Квятика та Стельмаха, в підсумку підтоплена трансформаторна підстанція. У зв'язку з цим сталося відключення енергопостачання. І в нас дві дільниці було знеструмлено, це 34-й школі і 35-й. Але служби працювали всі і буквально за 20 хвилин енергопостачання даних дільниць було відновлено. Ще було дзвінки з проханням розчистити дорогу, аби виборці могли без перешкод дістатися дільниць. Шляховики виїжджали майже десяток разів. Щодо транспорту, то він сьогодні вийшов вчасно і працює за графіком вихідного дня. Тролейбусів в такий день у нас виходить 131, сьогодні вийшло 84, так як в вихідний день. Трамваїв 46 вийшло замість 74, яких повинен бути в такий будний день. І автобусів 35, вийшло 26. Скарг на те, що якогось транспорту не було, маршрутки також працюють в нормальному режимі, і скарг у нас на сьогоднішній день не надходило. На кожній з виборчих дільниць сьогодні чергує відповідальний від мерії. Це керівники департаментів, відділів та управлінь. У виборчий процес управлінці не втручаються. Їхнє завдання – слідкувати за технічним забезпеченням дільниць та комфортними для громадян умовами волевиявлення. Факт. У день тиші не обійшлося без брудних чуток. Так, деякі ЗМІ поширили інформацію, що голова окружної виборчої комісії номер 13 нібито загубила ключі від приміщення, де зберігаються бюлетені. У своєму коментарі громадській мережі «Опора» голова ОВК номер 13 Ольга Пилипчук зазначила, що ця інформація неправдива і ніщо інше, як безпідставне поливання брудом, а представників засобів масової інформації попросила не оприлюднювати неперевірені дані. Лише перевірені факти, а ми, звичайно, викладаємо на нашому сайті і, звичайно, будемо говорити в наших наступних випусках. На цьому поки що все. Слідкуємо за виборами далі. Наступний випуск вже о 19-й. Будемо говорити про те, як голосували поранені бійці в шпиталі. Ну і вінничани на дому. Побачимось.